też je zauważył, to są tych krytycznych zauważeń, jakie były zrobione na poprzedniej sesji. Szanowny porwódł się z Szewczenka Torbowu. Tam duży pan jest z ulicy Szewczenka Torbowu i cena pytania nie jest wysoka, jemu znowu nie czytała najciekawiejsza, ale tak. Dzwonił do mnie przedstawnik wodopanowy, kiedy może się pan wyma sesję w ogóle do tego, że jest tam je porywy w naszych marzach. I kazał, że nie usłyszę. Ja zupełnie inaczej usłyszę, czego problemu. Porywy czas i czas otrafiają, ale następne osobna przyczyna. Osobna przyczyna w razie jeździ. I teraz to robię, to jest to trochę, bo ona tam dużo wydaje dorożnie pokrycia. No ja na Malcie je fotografii. Tak, następne, jeździ na zachody do naszych inspekcji Pawła Wustrowiu. Je problemy, typowe dla wszystkich. Poza krema, uporządkowano ulicę Słońską, w tym числі ulicę Słusa. Газовики, риви, тепер шукали пориви, ліквідували ті пориви, і знову ж таки весь щебінь, який був, десь зарили, закинули до лісу, а зверху закинули болотом. Я думаю, що є натарні норми, які треба дотримуватися, значить, те покриття щебеневе треба в сторону, потім вже можна копати траншею і знову ж таки нормальним чином засипати. А чекати про те, що воно лежиться і потім будуть їх поправляти. Ну, я не знаю, я просив і наших працівників інспекції, щоб вони прослідкували за тим, аби відновили то покриття. Ну, зокрема, на цій вулиці. Я думаю, що це типове явище. Тепер, стосовно Ярославів і зображення на попередній сесії. Йдемо про ТБ. А ну, прошу показати першу фотографію, де ТБ, от бачите, стільки вони розширили свої площі. От колись стежка проходила якраз і нижня частина, де там, ну, такі добрі 2,5 метри вони збільшили свої площі користування. Так от, я би дуже просив, щоб все ж таки вони послухалися до моїх пропозицій, тому що це наші спільні будуть зауваження. Прошу, подивимо на другу фотографію показати. Так, ну, наші архітектори, от бачите, світлофор і транспорт, який паркується. Оце автобус їде на напрямку на Вологі. Там дуже вузька частина. Я думаю, що можна тротуарну частину посунути на 1,5 метра вліво. Воно, по-перше, просто дорожній рух. От. Ну і безпека буде безпечно значно кращою. Тепер, значить, планується відкриття ДБ десь до 1,5 місяця. З'явиться серйозні проблеми і з купчення людей. Треба там терміново думати про те, як почистити перехід цих людей. Якщо ми надіємося на те, що ті світлофори будуть працювати у такому оптимальному режимі, то ми дуже помиляємося. По-перше, паркування транспорту таке інше. Треба думати про переходи. Чи наземні переходи, чи підземні переходи. Обов'язково треба на це питання ініціювати, щоб наприклад, таке як зарплатами. От, ми думали, що проблеми ніби нема, а проблема така серйозна. От. Ну і ще одне прохання виборців. Я на минулому тижні запросив інженера з інспекції Павла Густрою, і ми були на досить чекіст. Ми дивилися 8 березня. Прошу показати іншу папку. Так, йде мова про частину про вулиці, яка знаходиться за переїздом. Колись був переїзд через Ковію, перевод закрили. Відповідайте, в якому стані значить, ця дорога. Як люди під час відлиги чи в літній період кондуці, як не може цієї частини дороги перейти? Прошу, пане мене наступну фотографію покажіть. Ну, важка техніка, котра їде з кар'єру, цю дорогу розбиває, але причина заключалася в тому, що власна кар'єру, чи людина, котра його орендує, висипає ту гальку на дорогу, а вона місцевості немає ніякої, розладиться і робиться страшно голову. Найцікавіше те, що ці вулиці, Пігів чи 8 березня, Карлівка, ну, фактично, це якась депресивна зона. Але найцікавіше те, що на цій території дуже потужні інформатизації. Правильно, де дійшло транспорту. Автопідрозділ завод, там понадобне управління. Шпіг, не знаю, функціонує чи ні, в тому числі до кар'єр. Я думаю, що надходження від користування землею в місті Бічері доволі невелике. Я би ініціював, наче вступник по комунальному господарстві. Нема сьогодні, правило тяжання минулого разу. Про це говорив сьогодні теж. Я сключив цю дорогу в те,
щоб все ж таки облаштувати її, щоб люди мали можливість обочиною переміщатись. Людина котра користується кар'єром, ну пообіцяла, що він трошки впорядкує, але він своїми силами не може навести порядок на тій частині.